деколонізація є можливою і є бажаною. Що українці можуть зробити тут? Ну, перше, що можуть зробити українці, і що кожен українець і кожна українка може зробити, це повірити в те, що Російська імперія може розпастися і повинна розпастися. Не повторювати наративи про рів з крокодилами, про те, що хай вони всі повбивають одне одного, про те, що ми мусимо вбити всі 140 мільйонів, це неможливо фізично, і це буде найбільша гуманітарна катастрофа в історії людства. І так далі, і так далі. А розуміти, що єдиний шлях наш до довгострокової безпеки України, Європи і всього світу – це деколонізація імперії і реконструкція постімперського простору. Це означає, що буде багато нових незалежних держав. Я певен, що переважна більшість з них буде великими друзями України, або, можливо, не дуже великими друзями, але принаймні надійними торговельними партнерами. Насправді, якщо ми подивимося на ситуацію в регіонах, то ми бачимо там і антивоєнні протести, і рейкову війну, і підпали державних органів, і багато інших речей. Ми бачимо там достатньо, скажімо відверто на сьогоднішній день, достатньо розгромлені свого часу російськими спецслужбами національно-визвольні рухи, але зараз ці рухи швидко набирають силу і швидко піднімаються. Ми бачимо дуже привабливі ідеї стосовно незалежності. Ми бачимо постійні згадки незалежності в публічному дискурсі. Ми бачимо купу звернень до парламентів і народів світу, в тому числі, але я би сказав навіть передусім до українського парламенту, стосовно визнання незалежності або окупованого статусу тих або інших республік. Ми не забудемо, що Татарстан проголосував за повну державну незалежність, а потім на референдумі переважна більшість мешканців республіки підтримала цю ідею, і тільки фактично це не було реалізовано, юридично це сталося. Ми не забудемо, що чеченський народ зі зброєю в руках захищав своє право на свободу і фактично захистив його, якщо б не сталися подальші жорстокі події. Ми бачимо сьогодні рішення з'їзду Конгресу ряд калмицького народу про необхідність боротьби за незалежність. Ми бачимо сьогодні зародки інгушського незалежного руху, проведений з'їзд ерзянського народу, один з двох народів, які в нас, як прийнято вважати, проживають в Республіці Мордовія. Насправді вони проживають на більше, набагато територій. Також постановив необхідність боротьби за незалежність і проголошення ерзянської держави. Ми бачимо багато різних процесів, які там сьогодні набирають силу. Якщо ми будемо про них дізнаватися з місць, а не з московської пропаганди, то картинка буде виглядати трошки інакше. І останнє, що стосується перестати вірити в хороших русських. Я певен, що серед наших слухачів і слухачок не дуже багато людей, які вірять в хороших русських, але вони зараз окупували європейські столиці, європейський дискурс в медіа, в університетах, в політичних структурах, розказуючи всім про те, що Путін помре і наступного дня в Росії встановиться демократія, не встановиться.